Тисячу від Володимира Зеленського. Я що, больна на голову? Ні, звісно. Цю 1000 гривень лучше дадуть хай солдатам. Де наші дрони? Де наша допомога? Сонечко моє, це відмивання денег ця 1000. Разве це не понятно? Во время війни, пожалуйста, ви хоча б маєте совість комунальні услуги наполовину, хоча б, щоб люди виживали. Коли була в 1945 году війна, комунальні услуги люди не платили. Це була війна. А зараз ти должен за комунальні услуги заплатити. І не маленькі, вони піднімаються. Скільки вода піднімається? Вона у нас піднімається просто, як дрожжі. Світ піднімається, газ піднімається, і це кожен раз. А старі бабушки, як вони виживають? Не думаєте, зачем ці 1000? Комунальні услуги заберіть, або хоча б 50%, оце буде допомога. А 1000, це знаєте, мертвому припарки. Государство не працює, взагалі. От чесно, не працює.